Ранок вдома триває, і далі у нас за планом одна з найпопулярніших наших рубрик – психологічна консультація від Наталії Підлісної. Наталя консультує людей, які постраждали від війни, спілкується з ними на актуальні й болючі теми не лише в етері, а й поза ним. Дуже дякуємо за працю, Наталі. І сьогодні ми з вами поміняємося місцями і проведемо сеанс, якщо можна так сказати, для вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, це дуже цікаво. Отож, ви готові до нашого психологічного тренінгу? Якщо не тиску. Давайте, давайте. Якщо не тиску, то готова. Добре. Як ваш настрій? Чи чекаєте нового року, як раніше? Настрій в мене рівний. 4 з 5. Я чекаю нового року, тому що, ну, маю надію, що з нового року буде все краще. Ага. А розкажіть, як вам особисто вдається триматися? Триматися. Ви знаєте, тут дуже важливо не тільки триматися, а тримати когось. Коли ти тримаєш когось, ти сам тримаєшся. Угу. Мені здається, це основа успіху. Ну, а ще в мене є собаки, кішки. Ще в мене чудовий чоловік, я багато спілкуюсь з друзями, навіть тими, які уїхали за кордон. І в мене є сад, який теж дає мені наснагу і сили. Ну, а от, от ви тримаєте чоловіка, собак, друзів. Це дійсно дуже надихає. Але особисто ви, як знаходите сили жити далі? От жити, як ми зараз кажемо, нормальне життя за ненормальних умов. От жити реально, не ставити життя на паузу, а жити в тих умовах, що маємо зараз. Хоча, звичайно, маємо надію, що з 1 січня щось зміниться, щось стане краще. Дуже хочеться в це вірити. Віримо, що цей рік принесе нам перемогу. Але саме зараз, як ви знаходите сили жити? Ви знаєте, по-перше, мене рятує робота. Я багато працюю. І, по-друге, я відчуваю, що я потрібна, затребувана. І це теж мене рятує. Ну і, по-третє, мені завжди є куди вийти і просто потупити, поплакати, подивитись на щось без зайвих слів. І це теж важливо. Пані Наталю, ми знаємо, що вас війна торкнулася безпосередньо. У ваш будинок прилетів залишок ракети. Важко було відновлювати, важко було повертатися в зруйнований дім. Що ви відчували тоді? Це було на мій день народження, 5 березня. І це було для мене дуже страшно. І ми, ну, все зламалося, опалення, дах. І ми поїхали до друзів, побули там 4 тижні, поки Київську область звільнили. І повернулися, і все дуже швидко зробили, вибудували. І я думала, що ми будемо до кінця літа все лагодити. Але ні, вже десь в червні мій чоловік сказав: все, я все зробив. І дійсно гарний. Мені здається, що найбільша така важкість впала на плечі мого чоловіка. А я тоді, коли бачила свій будинок, почувала себе маленькою дитиною, трохи такою беззахисною. Але коли все вибудувалось і все відновилося, то я знову відчула себе дорослою, сильною жінкою. Пані Наталя, що ви як кваліфікований психолог можете побажати глядачам в новий рік? Щось таке надихаюче. Угу. Надихаюче. Ви знаєте, мене хлібом не годуй, дай про психічне здоров'я побажати людям. Можна, давай. Я хочу.
Я хочу, щоб всі були спокійні, не дратувалися. Я хочу побажати вам гарного сну, щоб всі висипалися. Я хочу побажати вам енергії на своїх дітей і на своїх батьків. Я хочу побажати вам веселої вдачі кожен раз, коли це можливо. Я хочу побажати, щоб вам було з ким помовчати і з ким поговорити. Дякуємо вам, навзаєм вам, Наталечко, всього-всього от найкращого і того, що ви побажали нашим глядачам. Дійсно, до перемоги, яка точно буде в новому році, треба бути готовим психологічно і морально, і налаштованим. Ви для нас, скажу від себе, приклад стійкості та психологічної стабільності. Тому дуже будемо чекати нових зустрічей вже в новому 2023 році. Дякую, дуже дякую. І я хочу, щоб наша програма була найкращою, щоб це був найкращий ранок, і щоб ви всі почували себе в ній щасливими. Дякуємо. Дякуємо.